Невдовзі в Тячеві має розпочати свою роботу комунальне підприємство, яке надаватиме послуги по водопостачанню та водовідведенню в місті. Відповідне рішення було прийнято Тячівською міською радою. Зі слів першого заступника Тячівського міського голови, питання передачі від районної ради у підпорядкування місту водоканалу вже багато років стояло на порядку денному. Проте з різних причин вирішити його не вдавалося. Нещодавно ж його все-таки врегулювали і у місті почали створювати комунальне підприємство, яке надаватиме всі необхідні послуги з водопостачання та водовідведення. В їхні обов'язки буде входити це водопостачання всіх багатоквартирних індивідуальних будинків питєвою водою. До них буде відноситися і очисні споруди міста Тячева, а очисні споруди – це і господарська каналізація, і ливневе каналізація, яка є в місті. Це все буде в напрямку йти очисних споруд, відповідно, це буде в їхньому підпорядкуванні. Іван Клебан запевняє, ці зміни фінансово не зачеплять містян, тарифи на воду піднімати не будуть. Навпаки, працюють над тим, щоб їх знизити. Зміна тарифів абсолютно не буде, ми працюємо над тим, щоб зробити станцію, реконструювати повністю станцію першого підйому води, зробити станцію другого підйому води і не удорожчати вартість одного кубічного метра води, а при можливості, вкладаючи ці капітальні кошти, воно буде дешевле наше. Крім того, не слід забувати, що Тячів входить до об'єднаної громади, тож керівники вже думають про те, як би забезпечити водопроводом учасників ОТГ. Село Лази, зі слів Івана Клебана, часто потерпає від засухи, тож в першу чергу орієнтується на прокладення водопроводу в цьому населеному пункті.